Овен, ви відмінно розумієте свої емоції і можете чесно обговорювати, що відчуваєте. Ви будете раді новим людям, які з'являться у вашому житті в цьому році. Це може бути новий робочий колектив, релігійна група або однодумці за захопленнями. Дуже скоро ви почнете запрошувати людей до себе додому і отримувати запрошення від них. Тілець. Все вказує на те, що ви сьогодні візьмете ініціативу на себе. Людей молодше вас потрібно направити своїм прикладом. Ви відчуєте велику підтримку від оточуючих. Цей час відмінно підходить для того, щоб проявити ініціативу в громадських справах. Близнюки. Сьогодні ви можете вдаватися до спогадів про свою юність або деякі події з минулого. Можливо, в гості приїде старий друг, або ви придумаєте веселе заняття для молоді в своєму будинку. Може бути, у вас навіть з'являться ідеї про те, як вони можуть заробити собі на кишенькові витрати. Рак. Сьогоднішній ранок – чудовий час для того, щоб побути на самоті і довести безліч справ до кінця. Друг може приєднатись до ваших занять спортом. Способи вашої участі у громадських справах залежать від того, якою владою ви володієте. Щось може перешкодити вам зайнятися справами, які ви хочете завершити. Лев. Сьогодні вранці на перший план вийдуть деякі емоційні питання, однак краще тримати їх при собі. Лише через декілька годин ви отримаєте всі необхідні відповіді. Вас цінують за вміння співпереживати, інтелігентність, гострий діловий розум і готовність здійснювати позитивні зміни. У другій половині дня ви зумієте задовольнити потреби багатьох людей. Діва. Любов до всього незвичайного змусить вас сьогодні вранці задуматись про свій розпорядок. Ви отримаєте багато задоволення від зміни видів діяльності. Це може бути туризм, дослідження, рибалка і так далі. Терези. Сьогодні ви можете вирішити, що потрібно змінити щось у своїй зовнішності. Можливо, ви вирішите відростити вуса або зробити тимчасову, а то й постійно тату. Щоб це не було, ви порадієте цій зміні. Ексцентричність і нові способи проявлення себе можна весело замінити за допомогою допоміжних інструментів – перуки, фарби для волосся або накладних вусів. Скорпіон. Сьогодні на вас чекає командна діяльність. Ви можете бути залучені в групову роботу. Це може бути що завгодно – розчищення снігу біля будинку літнього сусіда або відвідування якого-небудь тематичного зібрання. Стрілець. Сьогодні ви можете почати мислити більш аналітично. Можливо, ви піддасте психоаналізу певну ситуацію. Ви можете бути дуже корисні, проте проявіть мудрість і зупиніться, поки ви не зайшли занадто далеко. Козиріг. Ранок – чудовий час для того, щоб писати і спілкуватися. Ваша оригінальність сьогодні посилиться. Якщо ви пишете для заробітку, ця діяльність буде дуже продуктивною. Робота даватиметься вам дуже легко. З'явиться відчуття, що ваша ноша помітно полегшала. В основному завдяки позитивному настрою. Водолій. Способи, які ви користувалися раніше, тепер можуть не працювати. Виділіть трохи вільного часу сьогодні, щоб розібратися, що відбувається, а завтра вже буде інший день. Прибирання, домашні клопоти та інші дрібні справи складатимуться вдало. Риби. Сьогодні для вас зірки віщують нову енергію. Навколишні нові відносини принесуть багато щастя та позитивних емоцій. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!